Напередодні свята Покрова Пресвятої Богородиці у Могилёв прибудуть мощі блаженної Матрони Московської. Зустріча Каучега відбудеться архієрейським чином у п'ятницю 13 кастрычника у 17:00 у Спасо-Преображенським кафедральним соборі по вулиці Габровській. Затим владика Сафроні узначаліть осіношну у гонор Покрова Богородиці. Мощі Матрони Московської будуть знаходитися у обласному центрі до 27 кастрычника. Поклоніться святині можна з 8 раніці і до 19:00.